В етері сьогодні головне у студії Ірина Гнатюк. Жестовою мовою перекладає Світлана Шпак. Сьогодні розкажемо про таке. Отруєння школярів у Дергачівському ліцеї. Що могло стати причиною? 2 місяці без світла, коли мешканцям згорілого будинку обіцяють повернути електропостачання. Як створити портрети із одягу? Майстер-клас від авторки виставки «Портрети із шафи». Що потрібно, щоб запрацювали добудовані, але не відкриті дитячі садочки на Харківщині? Та як запускає тепло на Куп'янщині, де люди перекривали трасу через відсутність опалення? Про це будемо говорити у розмовній студії «Сьогодні головне». Тридцять сім дітей початкової школи, 4 старшокласників та 1 вчитель отруїлися у Дергачівському ліцеї номер 3. Це могло статися у шкільній їдальні. Такий попередній висновок обласного лабораторного центру. Епідеміологиня центру Тетяна Карлова каже, перші звернення від лікарів отримали вчора. Усі з подібними симптомами: нудота, блювота, незначний біль та у деяких незначне підвищення температури. Сьогодні у багатьох дітей з'явився пронос. Більш з превалюванням – це початкова школа, саме ті діти, які отримували харчування. По-перше, ми спираємось на те, що при епідеміологічному розслідуванні, яке було проведено вже вчора, ще по перших 3 випадках, перше, про що ми питали батьків, з чим ви пов'язуєте, чому ваша дитина захворіла. І більшість батьків саме зазначили на те, що захворіла дитина після вживання їжі у їдальні ліцею. Карлова каже, усі лікуються вдома. Ліцей продезінфікували, відібрали проби води та харчів із їдальні. Результати отримують за 5-7 днів. У самому ліцеї коментувати ситуацію відмовилися без пояснення причин. Директор обласного департаменту освіти Володимир Ігнатів телефоном Суспільному сказав, до понеділка учні початкових класів ліцею вчитимуться дистанційно, середня і старша школа у звичайному режимі. В старшій школі дійсно 4 чоловіка, але це діти з тих сімей, де в початковій ланці у них є братики-сестрички. Тому вони могли б контактувати, якщо це ротавірусна інфекція. І за словами Ігнатєва, їдальня у ліцеї до понеділка також не працюватиме. Більше 1000 дітей сьогодні евакуювали зі 162-ї школи, що на Холодній Горі. Усе через запах газу на одному із поверхів. Як з'ясувалося пізніше, хімічну речовину розпалили 2 восьмикласників. Хлопці бавилися перцовим балончиком у туалеті, розповіла Суспільному речниця Нацполіції області Оксана Калмикова. За її словами, батькам школярів тепер загрожує штраф до 1700 гривень. На цих фото евакуація учнів. Сталося усе близько 12-ї. Дітей вивели на стадіон за кілька хвилин, говорить вчителька початкових класів Наталія Микитченко. На всю школу було чути, що негайно треба евакуюватись. Зразу діток в роздягальню, одяглись, хто там, ну якісь дітки. Діток не знала, тому що була на заміні, перший раз їх не дуже знала. Ну, хтось там щось забув, потім поверталися, забирали взуття. Ні, ну такої паніки не було. Деякі дітки маленькі там не розуміли, що пояснювали. Тим більше вони ж мене не знали. Ну, всі до мене зразу, як рідна для них в такій ситуації. За викликом до школи прибули рятувальники та швидка. Допомога медиків нікому з дітей або викладачів не знадобилася. До класів учні повернулися за годину, каже речник надзвичайників Ігор Лупандін. Як місце події прибули 2 наших відділення. Це одне відділення радіаційно-хімічного захисту, а також і на одне відділення на автоцистерну. По приїзду, як нам зразу вже представники цієї школи сказали, що вже немає ніякого зразу, запаху вже нема. І всі діти і учні в тому числі, їм не зле, все пройшло нормально. І вони сказали, що вони зараз будуть продовжувати заняття. Обвал на Новосалтівському ринку стався через аварію на тепломережі. Окріп вимив землю під торговими рядами, через що утворилися 2 провалля по 6 метрів завширшки. Про це Суспільному розповів головний інженер тепломереж Олексій Лука. Сталося це вчора, о 6:00 вечора. Ніхто із відвідувачів чи продавців не травмувався.
під землю пішли кілька ящиків із товаром. Олександр Новосел розповість докладніше. Буквально за 5 хвилин все рухнуло. Сьогодні замість кіоску Алла продає газети просто з коробок. Вчора ввечері біля її крамниці обвалився асфальт. Частина товару пішла під землю. У мене просто на вулиці стояла ящик. У мене на вулиці стояв ось такий ящик зі зниженими у ціні кросвордами. Тут бабусі з дідусями приходять купити, почитати щось дешеве. І цей ящик провалився. Так провалля виглядали за годину після пригоди. Як асфальт пішов тріщинами, бачила Наталя Денисова. Я піднімаю очі, дивлюся, воно як на асфальті, як полосочка така. Я піднімаю очі, дивлюся, а на асфальті наче смужка, рветься асфальт. І чую такий гул, а за лічені секунди воно бух, впало, пішла пара. Оглядати наслідки приїхали рятувальники. Дивилися, чи немає загрози, що під землю підуть ще й крамниці. Небезпеки не побачили, розповів заступник головного рятувальника області Анатолій Торяник. За його словами, утворилися дві ями, кожна до 6 метрів завширшки та до 2 метрів глибиною. Поруч вантажники фасують врятований товар. Дівчина почала кричати, щоб ми забирали це, бо провалилося. Щоб ми все це зібрали. У нас туди кілька ящиків впали. За 300 метрів від ринку працюють тепловики, заварюють діру у трубі. Чи цей прорив і підмив ґрунт під ринком, не відповідають. Сьогодні на місці обвалу техніка і працівники тепломереж з журналістами вони не спілкуються. Про причину обвалу питаємо головного інженера тепломереж Олексія Луки телефоном. Той підтверджує, гарячу воду прорвало за межами ринку. Причиною став дефект на трубопроводі діаметром 800. Там канал йде, а тут канал закінчується, вода зверху спускається. Просто по каналу утворилась там, де пішла безканальна прокладка. І все, її просто вимкнув. Лука говорить, дефект вже полагодили. А ось скільки триватимуть роботи на ринку, поки не знає. Треба перевірити комунікації. Поки з десяток магазинів, серед них і крамниця Алли, не працюють. Многим, извините, говорить, що приходите. Багатьом, вибачте, кажуть, приходьте за 3-4 дні, може щось зміниться. Скільки збитків нарахували та коли засиплють провалля, у адміністрації ринку дізнатися не вдалося. Двері директорки зачинені. Олександра Новосел, Антон Калита та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків. Село Курилівка, що у Куп'янському районі, із теплом запрацювали котельні комунального підприємства «Обласний інформаційно-технічний центр». Нагадаю, місцеві мешканці цього понеділка виходили на протести через відсутність опалення із початку сезону. Вчора ж комунальники та «Нафтогаз України» уклали договір на постачання газу. Раніше це не могли зробити, тому що центр відмовлявся сплачувати борги попереднього комунального підприємства. Чому усе ж таки погодилися та що будуть робити далі, про це у розмовній студії сьогодні головне говоритимуть із директором обласного інформаційно-технічного центру В'ячеславом Кошарне. Частину кисневих концентраторів для харківських лікарень, які застрягли на митниці у столиці, відправили до Харкова. Цю інформацію Суспільному підтвердила заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан. Кількість назвати не змогла. Понад 400 апаратів 2 доби чекали розмитнення через скаргу про завищену ціну закупівлі. Подробиці збирала Маргарита Дешкіна. Понад 460 кисневих концентраторів затримали у Києві на митниці. До Харкова вони приймували з Китаю. Чекали на них у 5 міських лікарнях, розповів напередодні заступник голови обладміністрації Тарас Пастух. Ці концентратори, вони в першу чергу призначені для лікувальних закладів міста Харкова. І так, як ви пам'ятаєте, в нас була домовленість з міською владою, що частина цих концентраторів буде передана в залізничну одну і іншу лікарню, оскільки там буде все-таки найбільше пацієнтів хворих з міста Харкова. Документи на обладнання митники перевіряють 2 добу. Все через скаргу, яку отримали від громадської організації «Бюро добрих справ». Її керівник Олексій Кусов оприлюднив заяву у соцмережах. Вважає, що концентратори місто придбало по завищеним цінам. У мене опинився скан договору поставки з українською товкою, котру я вказував в заяві, і там прописані ціни.
Ну, тобто є повне розуміння, що концентратор, там, який коштує там близько 300-400 доларів, продають за 1200-1400 нашим лікарням. Це одна з угод. Її уклала 25-та міська лікарня. Закупили 93 концентратори. Ціна кожного – майже 38 тисяч гривень. Такі самі обласні дитячі інфекційні лікарні коштували майже на 2 тисячі дорожче. Скаргу до митниці Суспільному прокоментувала заступниця мера Світлана Горбунова-Рубан. Куплені по самій низькій ціні, которые вообще на рынке существуют. 37 800, следующая 44, еще следующая 60. Он представляет блок светличный, очевидно, кто-то его о чем-то попросил. Он абсолютно далекий от этой темы человек. Не руководителем учреждений. Він наносить вред людям, яким дихати нечим. За його заявою митники перевіряли 3 декларації. Знайшли помилки у оформленні документів. Постачальник їх зараз виправляє. До вартості зауважень не було. Сьогодні частину обладнання вже пропустили до країни, повідомила речниця Київської митниці Ольга Неділя. Одні декларації товар повністю оформлений, виключно вільний обіг, і імпортер має право розпоряджатися. Він знаходиться законно на митній території України. По двох інших митне оформлення от триває. Потрібно всього-навсього виправити помилки, допущені ним при заповненні, там опрацьовує частини інших граф митної декларації і заново подати митну декларацію. Скільки ж саме концентраторів зараз вже їде до Харкова, Неділя відповісти не змогла. Каже, щойно постачальник подасть 2 нові декларації, інші концентратори розмитнять за 4 години. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків. Одна розетка на 11 квартир та вікна замість холодильників. Майже 2 місяці у будинку 18 по вулиці Конторській немає постійного електропостачання. Комунальні послуги в архітектурній пам'ятці відрізали у вересні після пожежі, під час якої повністю вигорів дах будинку. Тимчасову кровлю встановили на початку жовтня, світла досі немає, розповідають мешканці. Сьогодні до них прийшли посадовці, що пообіцяли, знає Дар'я Родиченко. Ось, залишаю все. Бачите, який в мене холодильник. Я вибачаю за безлад, звісно. 2 місяці у будинку 18 по вулиці Конторській немає світла, газу, опалення та гарячої води. Після пожежі повноцінне електропостачання так і не провели. Зараз мешканці 11 квартир користуються однією розеткою, розповідає Лариса Васильєва. Навіть розігріти поїсти мені треба вийти у холод, вимкнути усі обігрівачі. Ось 4 години я простояла, щоб приготувати суп. Друге, ну там м'ясо стушила, кашу зварила, все. Чай зайвий раз підігріти, вже термос один, термос другий, погано тримають. Я вже закип'ятила та у термос заливаю, щоб наступного разу його не кип'ятити, розумієте? Слідуючий раз його не кип'ятіть, розумієте? Я виключаю, можу при вас включити, він зараз не вийде. Не вмикаємо, можу при вас увімкнути, воно зараз виб'є. Стоїть отак. 2 місяці тому у двоповерховій пам'ятці архітектури на Конторській сталася пожежа. Вщент вигорів дах будинку. Вогонь долали більше 6 годин. 2 мешканців квартири, з якої почалося займання, загинули. На початку жовтня тут почали зводити дах та провели тимчасове електропостачання. Так 2 дні тому виглядала єдина справна розетка. З проханням відновити електрику звертаються щотижня, розповідає Яна Голубова. 11 квартир вдома мають. 11 квартир будинку мають одну розетку на всіх. Вона у під'їзді, живиться від стовпа і робилася як технічна допоміжна розетка для ремонту даху. Ми не зможемо зробити у квартирах тепло. У нас полопаються труби, тож ми будемо без води, без опалення, тому що мінус. У більшості квартир мінус. Значить, ми будемо без води, значить, ми будемо без отоплення, тому що мінус в квартирах. У більшості квартир на даний момент мінус. Об 11-й на зустріч з погорільцями приїжджають посадовці з міськради та представники жилкомсервісу. Сьогодні підписано проєкти з зовнішніх робіт, замовлені матеріали. Завтра буде стояти загальнобудинковий облік і проведена кабельна лінія до вашого будинку. Проєкт внутрішніх електромереж на виході. Його буде зроблено максимум до наступної п'ятниці. Вже буде готовий. Паралельно закуповуються матеріали. Коли чекати постійного електропостачання, посадовці не відповідають. Не знає цього і підрядник проєкту Сергій Жеков. Саме готується около неділі півтори, наверное, і просто там согласування з обленерго там до місяця, тобто 3 неділі вообще стандартно. Яна Голубова каже, днями один з сусідів власними силами замінив розетку з перехідниками. Стало безпечніше, але ситуацію зі світлом у будинку це не вирішило. Не потрібно буде висмикувати одне в одного ці розетки. Замість трійника. Дар'я Родиченко та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.
Вуха і шкарпеток, а обличчя із сукні. Виставка «Реквієм портрети і шафи» відкрилася вчора у бібліотеці Толстого. Авторка портретів Ірина Бондаренко, музикантка та поетеса. Це її дебютна виставка, як виглядають портрети і шафи, та як із футболки, простирадла та дитячих шкарпеток створити Сальвадора Далі, бачила Марина Сметана. Кульочок, це от там якась там квітка, я не пам'ятаю, з чого я зробила її. Ірина Бондаренко показує портрети, які створила з одягу. Використовує все, що знайшла у шафі, каже майстриня. Це мамин піджак, я не знаю, скільки йому вже років. От, ну, якісь хустинки, от спідниця моєї дочки. Тут така сукня, здається, я робила Юрія Драгобича. Навіть десь тут є і жовта ця штука. Працювати над ними почала у вересні. Тоді з верхньої полиці шафи на неї впала давно забута сукня. Каже, побачила у ній обличчя. І всі от обличчя, які я робила портрети, це от саме з цієї сукні. Я зробила перший портрет Фріди Кало. Перші портрети це з'явився Джон Леннон, потім Ейнштейн, здається, Моцарт і Бах. Наприклад, там Сальвадор Далі. Я беру там біле простирадло. Ага, от біле простирадло фон. Потім там мені потрібна чорна якась річ. Беру там просто з цієї купи речей там футболку чорну, вирізаю уса. Очі, брови та вуса намальовані олівцями на папері, розповідає Ірина Бондаренко. На сукні я ж робила оці ж зморшки, щоб ефект був такий емоційний, да? От емоційне обличчя, що хтось там посміхається, хтось дуже там серйозний. Хтось там сумує, хтось задумливий. Готовий портрет мисткиня фотографує, а речі повертає до шафи. Зі світлин надрукували листівки. Принт одного з портретів прикрашає і одяг самої майстрині. І я помітила таку штуку, що мені не жалко. Немає ні жалю, ні суму, що я розбираю знову. І я подумала, що творчість іноді це відчути, що ти тут і зараз. Що це просто момент. І я це от відчула особисто, ну, коли... Ну, тато пішов. Батько Ірини помер понад місяць тому від ускладнень коронавірусу. Валерій Бондаренко був професором і викладав в університеті імені Каразіна. Сьогодні сороковини його смерті. Ну, і це так було неочікувано, в лікарні це сталося. І, ну, звісно, я вже не мала там ні про виставку, ні про чого. І так співпало, що... Ну, він, його не стало 11 жовтня, у мене день народження. Це перший мій день народження наприкінці жовтня, який я от зустрічала без батька свого. І останній портрет – це був портрет мого батька. Виставка відкрилася у Харківській бібліотеці імені Толстого. Для всіх охочих авторка провела майстер-клас зі створення таких портретів. Спробує їх відтворити і учасниця заходу Лілія Киценко. Коли дивилася тут на центральну виставку, то якийсь особливий Мирослав Скорик. Навіть волосся схоже на ноти, мені здається. Подивіться, порівняти мелодію, ноти і власне, його мелодія, вона заворожує. Подивитися на портрети можна буде до 8 грудня. Вхід вільний. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. І це всі новини, що ми встигаємо розповісти вам на цю годину. Більше інформації читайте на сайті Суспільна медіа, також на сторінках Суспільного у соціальних мережах. Ну а далі ЕТР продовжить розмовна студія. Сьогодні головне на майданчику працює моя колега Альона Рязанцева. У Куп'янському районі нарешті дали опалення. Місцевий теплопостачальник погодився на невигідні для себе умови від «Нафтогазу». Що він робитиме далі, розпитаємо у розмовній студії сьогодні головне. Але спочатку послухаємо думку заступника директора обласного департаменту капітального будівництва про те, чому добудовані за програмою «Велике будівництво» дитсадки на Харківщині досі не відкрилися. Я, Альона Рязанцева, жестовою мовою перекладає Світлана Шпак. Нагадаємо, учора в ефірі ми говорили про долю побудованих, але не відкритих дитячих садків на Харківщині. До президентської програми «Велике будівництво» включили 5 дошкільних закладів – у Люботині, Пісочині, Малій Даниловці, Південному та Близнюках. У Малій Данилівці був запланований лише ремонт і дитсадок не працює. У Пісочині побудували молодшу школу і дитсадок. За даними місцевого відділу освіти, тут також все працює.
Ще 3 дитсадки побудовані, але роботу так і не розпочали. Місцеві громади вимушені утримувати відновлені будівлі, витрачати кошти на опалення, а от скористатися за призначенням не можуть. У Південному та Близнюках архітектурно-будівельна комісія не видає дозвільні документи, у Люботині проєкт на завершальній стадії. З нами на зв'язку заступник директора обласного департаменту капітального будівництва Володимир Норчак. Пане Володимире, вітаю. Нас цікавить доля дитсадочків, які добудувалися за президентською програмою «Велике будівництво» і які досі не відкрилися. Йдеться про дитсадочки у Південному, Люботині та у Близнюках. Пане Володимире, ваш департамент є замовником робіт по усіх трьох об'єктах? Нет, добрый вечер. Нет одного только объекта, мы были в Близнюках, были заказчиками. Остальные объекты были замовниками місцевої ради. А чи знаєте ви, яка ситуація в інших дитсадочках, хоча ви не є замовником робіт, але все ж таки, наприклад, про ситуацію у дитсадочку у Південному? Там повністю добудований садочок. Учора нам розповідала його завідувачка. Чому затрималось, власне, його відкриття? Адже на сайті Великого будівництва стояла дата завершення 20 серпня цього року, а зараз вже листопад. Ось ви бачите, власне, кадри з цього дитсадочка. Чи знаєте ви, які проблеми там були? Да, я знаю, что в сентябре месяце этот объект был полностью достроен, выполнены все работы по реконструкции, внутренние работы, благоустройство, были все. Его приезжал открывать президент нашей страны Зеленский. Оставалось только сдать его в эксплуатацию. Я знаю, что два раза подавались документы на ввод его в эксплуатацию. Первый раз были поданы, там были ошибки, второй раз они сейчас поданы, отправлены в Киев и находятся на рассмотрении. Но это всего лишь первая часть проблематики этого объекта. Вторая часть проблематики его — это то, что там котельная, которая на данный момент не запущена, потому что нет в ней газа. Потому что, насколько я понимаю, не даны лимиты из-за того, что не выполнены технические условия, которые дал облгаз. Там установлены старые котлы, которых КПД там не больше 50% при нынешних нормальных 90+. Поэтому я думаю, что и счетчик там не стоит, газовый тот, который должен по техническим условиям стоять. Поэтому думаю, что проблематика скорее в подаче тепла, чем в сдаче объекта в эксплуатацию. Вот. Да, действительно, сейчас очень большая проблема в Украине в сдаче в эксплуатации, так как в марте месяце этого года было распоряжением кабинета министром ликвидирована ДАБИ и создана структура ДИМ. Но потом сейчас идут судебные суды. Пане Володимире, перед тим, як ми детально поговоримо про, власне, ліквідацію ДАБІ, давайте повернемося до, все ж таки, котелень у Південному. Хто має вирішувати ось цю проблему, про яку ви сказали, з котельнями, з опалюванням у садочку? Ну, в обладміністрації существует профілюючий зам губернатора, на которого положены все функции жилищно-коммунального хозяйства в области. Я думаю, ну, вопрос, скорее всего, на уровне, на ихнем уровне этот вопрос. Надо собираться с районной администрацией, с заказчиками, обсуждать этот вопрос. Если, ну, не получается, надо ехать на Автогаз. Ну, во всяком случае, надо делать все, чтобы туда дать тепло. Следующий этап же этого, если туда тепло не дадим, то все работы, которые были выполнены строительные, они из-за холодов, если будет холодно, они могут прийти в негодность. Поэтому я думаю, что сейчас надо этим вопросом очень плотно заниматься. А стосовно ситуації у Близнюках, чи там така сама ситуація, ви знаєте?
Ні, там не така ситуація. Там нова котельна построєна, там об'єкт ще був здан в прошлом году. Он должен был получить, скажем так, на воду эксплуатацию сертификат тоже в начале года. Но в связи с тем, что пошли у нас в департаменте перемены, ну, он не сдан в эксплуатацию до сих пор. Опять-таки, он должен был, вот сессия была, насколько я помню, в феврале, вот там выделены деньги на получение сертификата, там порядка 10 или 12 тысяч гривен, что-то такое. Но потом был этот, наступил ковид, что мы сидели дома, никто этим газ, потом изменения в газке пошли, поэтому вот до сих пор его тоже не ввели в эксплуатацию. Но там ситуация проще, там отапливается, там котельная введена в эксплуатацию, там дается тепло на детский садик, он не разрушится никогда, его просто надо было ввести в эксплуатацию до 1 сентября. Ну, я думаю, что это возможно было, ну, этим должны были заниматься, это уже... Пане Володимире, хто саме повинен був займатися цим? Смотрите, на протяжении 2020 года в департаменте, вот на сегодняшний день уже 7-й директор и исполняющий обязанности директор. Ну, департамент должен заниматься. Учора селищний голова Геннадій Корольов, власне, і скаржився, що немає взаємодії з вашим департаментом, що в нього по кілька разів просять і запитують одні й ті самі документи і дають вказівки виправляти недоліки, які вже виправлені. Чому, власне, склалась така ситуація? Це через директора департаменту? Каждый директор, приходящий на должность, должен войти в курс событий. Как только он входит в курс события, он начинает выполнять те функции, которые на него положены. Но, я же говорю, 7 директоров, каждый пока вошел в события, уже нового назначили. Пока тот вник, нового назначили. Подписантов не было очень длительное время, но... А що зараз у такому випадку робити близнюкам? Тяжело сказати. Надо находить комунікацію зараз з департаменту з ДАБІ. І все, і получати сертифікат на водоексплуатацію і вводити в експлуатацію. Близнюки получають, скажімо так, результат работы на данный момент департамента и вообще областной администрации в целом. Знаходить спільну мову з ДАБІ має департамент обласного капітального будівництва. Хто саме у департаменті має займатися цим питанням? Ну, є же ж в нашій структурі существует управління, которая готовит документацию. Вот на данный момент документация опять подготовлена и подана. Тут скорее вопрос коммуникации, он разрывается, что нету коммуникации между Харьковом и Киевом еще дополнительно. То, что мы в ДАБе подали документы, они там соответствуют, вот они нас проверили, да, они говорят, ну, соответствует. Отправили на Киев, Киев говорит, ну, не соответствует. Никто не принимает решение. Пока не будет возобновлена структура ДАБИ, не будет, ну, не, вот. Это проблема не только Харьковской области, вот на данный момент. Это проблема всей Украины в целом. Сейчас вот должно, вот с дня на день уже, с той информацией, которая у нас есть, должна заработать опять структура ДАБИ. Как только она заработает, объекты начнут создаваться в эксплуатацию. Ось про це можете розказати докладніше, коли саме має відновити діяльність ця структура, як вона має, власне, працювати, чи будуть якісь зміни з тим, що раніше було? Смотрите, когда в марті місяці була ліквідована структура ДАБІ, должен був создан новий орган, ДІМ. Кроме этого, ну,
ДАБІ ділилась на три органи. Один ДІМ – це державна інспекція містобудування, потім розрішительний орган должен був бути, який буде видавати сертифікати, який должен був розрішення на начало робіт видавати. Вот. І структура, яка би займалася ДБНами, державними будівельними нормами. Вот. Но так как этот процесс затянулся через судебные инстанции, опять-таки повторяюсь, суды подали в суды о том, что не правильно было расформировано ДАБИ, не имели права там. И вот сейчас оно дошло до того, что ну, вот то, что мы видим, вот слышим на данный момент, на том, что будет приостановлено, скажем так, ДАБИ будет воссоздана только в другом виде. Скорее всего, что это будет региональное ДАБИ. То есть оно будет объединять три области восточные, скорее всего, Луганскую, Донецкую и Харьковскую. Будет назначены, соответственно, на каждую из областей какие-то керівники управлений. Будет, может быть, даже в Харьковской области главное управление. И это управление, оно будет, власне, выдавать документы, дозвільні, например, у тому же, стосовно Близнюків. Да, да, да. Ну там, смотрите, мы еще для себя не понимаем, какие категории сложности будут согласовываться на территориально, а какие будут опять-таки отправляться в Киев на получение дозвола оттуда и сертификата и, соответственно, всех документов оттуда. Мы этого не знаем. То ли это будет СС1, СС2 в регионально решаться, СС3 будет согласовываться через Киев, то ли только СС1 будет на территории региона оставаться, а все остальное будет согласовываться опять-таки через Киев. Этого не знаю. Эти объекты у нас будут СС2. Зараз у ДАБІ чи є якісь зауваження до садочку у Близнюках? Я, насколько знаю, потому что я там уже сейчас на больничном, все уже замечания, которые были, они были исправлены. Поэтому не должно быть. Тобто і зараз такий один вихід – це чекати на те, щоб створилось да, новий момент, орган? Да, так і є. Як довго будуть, ну і власне, створювати? Ви кажете, що найближчим часом. Які терміни? Знаете, вопрос не ко мне, но вот на вчерашнем обмене ожидалось, что будут отменены это. Оно не произошло. Сейчас идут вроде назначения первых лиц ДАБИ Украины. Как только они будут назначены, соответственно, надо назначить на руководящие должности уже регионов, потом замов, потом определенные. И там ну, надо структуру чуть ли не по новой начинать. Потому что вот на данный момент структура в Харьковской области, она такая уже шаткая. Вы знаете, что Евгения Иванская возглавила наш департамент, а она руководила, ну, какой-то вот не, до недавнего времени руководила ДАБИ в Харьковской области. И, в принципе, те люди, которые там работали, профессионалы, я считаю, они ушли из ДАБИ. И сейчас надо создавать новую структуру ДАБИ, в которую тоже надо приглашать тех людей, которые ну, понимают, в чем суть. Во-первых, надо понять, как будет в законе прописано, какие полномочия останутся, какие будут убраны с ДАБИ. То есть, ну, это какое-то время. А ось коли буде організован ось цей новий, власне, орган, за вашими відчуттями, скільки буде потрібно часу для того, щоб новий орган і видав дозвільні документи для дитсадочку у Близнюках? Скільки їм тоді чекати? Надіюсь, до Нового року це все пройде. Вчора ми говорили з заступником Люботинської міської голови В'ячеславом Рубаном. Він сказав, що роботи у дитсадочку Люботині на завершальній стадії, але що саме там робиться, він не уточнив. Чи знаєте ви, яка ситуація у дитсадочку в Люботині? Яка там, власне, проблема?
Нет, не знаю, потому что этот садочек, он уже был введен в программу «Велике будівництво», и на тот момент уже этими вопросами занимался Кудряшов, насколько я знаю. Это заступник директора, начальник управления по региональным проектам. Это его была сфера ответственности. У Пісочині, де збудували зовсім власне нову будівлю для початкової школи та дитсадочку, в експлуатацію вже ввели, діти туди вже ходять. Як, на вашу думку, їм вдалося отримати ті ж дозвільні документи від ДАБІ? Адже, наприклад, Володимир Зеленський був у вересні і у Південному, і, власне, у Пісочині. Як так сталося, що вони відкрилися? Ви знаєте, я знаю хорошо Олега Чернобая. Это высокопрофессиональный человек, который умеет свою работу хорошо сделать. Я думаю, что дело вот в руководстве и в заказчике, который строит этот объект. Это его чистая заслуга, я думаю, и заслуга той команды, которая ему до... Ну, давайте так. Пісочинська школа на 95% була построєна при Світличній. Вот. 5% ті, хто не достроїли, поставили мебель і подали це як велике будівництво. Ну, наверное, это так і є. Ну, я ж вам говорю, що Чернобай на своєму місці... Ну, Близюка, здається, така ж ситуація. Там також почали будівництво у 18-му році, так само, як і почали будівництво у 18-му році у Пісочині. Где ще раз? У Півде, у Близнюках та у, власне, Пісочині розпочали будівельні роботи приблизно у той самий час. Чому відрізняється ситуація у двох садочках? Смотрите, ми Близнюки ми закончили в прошлом году. Вони були здані, ну, вони здані, то есть ті роботи закончені, не здані в експлуатацію. Департамент не в состоянии сейчас был сдать его в эксплуатацию. Почему? Я вам говорю, чехарда директоров, никто не понимает, что делать, какие давать, кому поручения. Плюс, я же говорю, проблема с ДАБИ очень большая. Там человек на своем месте, здесь люди не на своих местах. По Южному, я вам говорю, что еще раз, там проблема, то, что не сдано в эксплуатацию, это полбеды. Там тепла нет. Это основной вопрос. Ми, кореспонденти Суспільного, зверталися до обласного управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. Власне, протягом двох днів нам говорили, що керівника або немає на місці, або він на нараді. Тому, власне, позицію ДАБІ у цьому випадку ми дізнатися не могли. Власне, про те, коли у Близнюках, Південному та Люботині чекати відкриття своїх нових дитячих садочків, ми говорили з заступником директора обласного департаменту капітального будівництва Володимиром Нарчаком. Дякую вам велике за розмову. У селі Курилівка на Куп'янщині, жителі якого замерзали і у понеділок перекривали трасу, потеплішали батареї. Місцевий теплопостачальник, комунальне підприємство «Обласний інформаційно-технічний центр» запустив свої котельні на місяць пізніше початку опалювального сезону в області. Нагадаю, якщо б цього не сталося, курилівчани планували вийти на нову акцію протесту. А з нами зараз на зв'язку мешканка села Курилівка Куп'янського району Алла Герасименко. Вітаю, пані Алло, чи тепло стало у вашому будинку? Так, здравствуйте. Що стосується нашого населеного пункту, по состоянию на сьогодні тепло вдало подані. У мене на нинішній момент 17 градусів уже в квартирі. Вчора около 17.00. У нас сняли пломби, газовщики, і розпалили газовий котел. Що стосується будинку ваших сусідів, чи знаєте, чи дали їм опалення? Да, ситуація по всьому населеному пункту, по всі дома подали отоплення, вже практично в усіх квартирах. Остались деякі квартири, де є ще завоздушена система, але комунальне підприємство наше зараз цим питанням займається. 90% вже з теплом. Опалення також не було у дитячому садочку та у школі у Курилівці. Чи знаєте ви, чи дали опалення туди?
Да, подподали и школу, и садик, но в приоритете у нас жилые дома, так как дети пойдут в школу только с понедельника. И как нам объяснили с расчетом на то, что до понедельника успеют еще натопить школу, садик, но туда уже тоже потихоньку пошло тепло, в понедельник дети выходят на учебу, слава Богу. Тобто вам пообіцяли відновити навчання у школі та у дитячому садочку від понеділка, правильно? Да, з понеділка у нас уже обучаючий процес починається, уже дистанційно вам, слава Богу, ми терпіти не будемо. За словами директора обласного департаменту житлово-комунального господарства Дмитра Мирного, мешканці села Курилівка мають борг перед комунальним підприємством обласний інформаційно-технічний центр у майже 1 700 000 гривень. А пані Алло, чи дійсно це так? Ну, смотрите, я такими даними не располагаю, так як мій доступ до документам, я всегда можу сказати, що я задовжуюся відсутствувати вообще і нічого не должна. Ну, в данной ситуации у нас в военном городке очень много квартир пустых. У нас была военная часть, и военнослужащие выехали заслуживать кто в Чугуи, кто в Харькове. Квартиры десятилетиями стоят закрыты. И на эти квартиры идет начисление, естественно, по отоплению, соответственно, накопляются долги. Те, которые живут, а большинство у нас это 50+, контингент людей, они, в принципе, все оплачивают. Насколько мне известно, по общению з жителями нашого поселка. А коли ось ви кажете, колишні військові виїхали з Курилівки, з військового містечка? Так, да, вони виїхали, приватизовані квартири у мене залишились числитися на них, вони тут не проживають, сюди не приїжджають, але квартири за ними числяться, вони закриті. А з якого року це приблизно? Ну, приблизно з 2000-го. З 2000-го. А, пані Алло, ви казали, що у вівторок, якщо у четвер не дадуть опалення, то будете їхати до міста Куп'янська, перекривати центр та, власне, проводити ще одну акцію. А що зараз думаєте, чи поїдете на таку акцію у Куп'янськ, чи вже скасували її? Повністю ми її ще не відмінили, так як ми ще не знаємо ситуацію. У нас ще два населених пункти в Куп'янську залишились без тепла плюс больниця. Мы ждем, мониторим ситуацию. Если вдруг там тепло не пойдет, то, конечно, мы поедем, поддержим и тех людей, так как по себе уже знаем, что замерзать в квартире с 9 градусами очень сложно. О котрій годині, можливо, сьогодні-завтра будете знати, чи ви вирушати на акцію, чи ні? Где-то около 20:00, я думаю, будет уже известно, пойдет ли тепло во все населенные пункты. Дякую вам велике за розмову. З нами на зв'язку була Алла Герасименко, пробачте, мешканка села Курилівка. Говорила про те, чи дали туди тепло. А до ефіру приєднується В'ячеслав Кошарний, директор комунального підприємства «Обласний інформаційно-технічний центр». Вітаю, пане В'ячеславе. Тож, яка зараз ситуація з опаленням у Куп'янському районі? В Куп'янському районі, в місті. Сегодня НАК «Нафтогаз» завел нас на так называемую платформу, на которой оператор рынка «Харьковгаз» увидел нас как потребителя с договором и открыл нам задвижки на те котельные, которые в нашем ведении. А сколько котелень вы запускаете от сегодня? Сегодня запускаем 4. Це, власне, всі котельні, які ви обслуговуєте? Ні, у нас остаються ще котельні, які на твердому топливі. Вони поки ще при такій температурі підтримують режим. Тим більше в один день невозможно запустити такий об'єм котельні, там зв'язаний з определеними технічними складностями. Ця робота розпланована на сьогодні, завтра і післязавтра. Але при цьому всі потребителі, ті, які навіть на твердому топливі, они в этом режиме погодном не ощущают отсутствие отопления. У соцмережах, власне, сьогодні жителі Ковшарівки та Куп'янська Вузлового, це селище, яке входить до Куп'янської міськради, скаржилися, що до них опалення не дійшло поки. Коли, власне, до них дійде тепло? Цей процес буде і в течі сьогоднішньої ночі. Це процес заповнення системи, розвоздушування її. Какие-то подъезды с теплом в соседних подъездах, возможно, воздух. Дело в том, что мы не обслуживаем внутридомовые системы, мы работаем со смежниками,
либо это ОСМД, тот, кто обслуживает до домов, мы тепло подаем, а дальше бывает, возникает в некоторых домах, то сейчас пока это в шахматном порядке, день-два это все устаканится, система заработает, потому что она требует для этого певний час. Угу. Тобто за два дні усі жителі Куп'янського району матимуть тепло в оселях? Так. Ви запустили котельні на місяць пізніше оголошеного в області початку опалювального сезону. Як пояснив директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Мирний, причина – це те, що «Нафтогаз» не давав газ для ваших котелень, поки обласний інформаційно-технічний центр не погодиться сплачувати борги свого попередника. Це комунальне підприємство «Дріт». Цей борг складає 105 мільйонів гривень, сказав Мирний. І ви погодилися, правильно? Підтверджую, да, ми погодилися. А чому, власне, ви погодилися на це? Ну, тому що ми вже ж не в августі знаходимося, а вже отопительний сезон. Ми проводили множество переговорів в течение літа, осені, в сентябрі і в октябрі, і онлайн переговори з НАК «Нафтогазом». Ну, ми не могли знайти розуміння цієї ситуації. Они видят эту ситуацию по-своему, где-то они правы как продавцы продукции товара. Мы видим эту ситуацию по-своему. И пока сейчас эта тяжба идет в течение 4 лет последних, каждый ежегодно НАК «Нафтогаз» пытается перевести на нас долги предприятия, которое же по сути сам и забанкротил, и тем самым не дал возможности, то есть он переводит с предыдущего предприятия кредиторскую заборгованность за спожитый газ, а нет юридической возможности перевести дебиторскую заборгованность, которая тоже на том предприятии, на предыдущем осталась. Торік, власне, ось так, ця ситуація триває не перший рік. Торік ви також почали опалювальний сезон 15 листопада. Скажіть, будь ласка, чим цьогорічна ситуація буде відрізнятися, чи буде вона відрізнятися від минулорічної? Ну, вона буде відрізнятися тільки тим, що ми намагаємося зараз з допомогою департаменту житлово-комунального господарства обласного совету и местных органов самоврядования уникнуть этих ситуаций путем того, что мы делаем либо гибридные котельные строятся, либо котельные на альтернативном виде топлива, чтобы не привязываться к одному поставщику топлива, не быть зависимыми. А вот ты, что вы... Строятся 3 котельных на твердом топливе, и как раз они были запущены раньше, чем НАК «Нафтогаз», чем сегодняшний день. Часть объектов мы топим с 20 октября. А те, що ви погодилися, власне, визнати борги і заключили угоди з «Нафтогазом», означає, що ви будете сплачувати ці борги, чи які ваші, власне, подальші дії? Подальші дії, що, напевно, такі, що ми, як і практика прошлих літ, вынуждены будем либо звернутися до суду. У нас є вже 8 судових рішень, 3 з них вищої інстанції, які говорять о том, що ця вимога НАК «Нафтогазу» не правочинна, незаконна і повертає до дріту бывшого підприємства назад ці кредиторські вимоги. Так, чому я тоді, думаю, якщо є позитивні рішення суду, власне, продовжується ця ситуація вже 4-й рік? Чому рішення суду не працюють? Ну, у НАК своє видіння, він, скоріше всього, не виконує рішення цих судів, не стернує з нас цей долг. І кожен раз, доводя до осені, розуміє, що ми знаходимося заложниками ситуації, холодає, і ми йдемо на те условия, которые они нам предлагают, вне зависимости от того, согласны мы с ними частично или полностью.
Маємо офіційну позицію «Нафтогазу». Сьогодні на своєму сайті компанія повідомила, що між нею та комунальним підприємством обласний інформаційно-технічний центр вчора, 18 листопада, уклали договір на постачання газу. І цитую прес-реліз. Загалом йдеться про боргові зобов'язання у розмірі 118,3 мільйонів гривень. Без врегулювання цієї ситуації компанія юридично не могла підписати договори про постачання газу з підприємствами. Що, власне, за сума ця 118 мільйонів гривень, тому що у різних джерелах «Нафтогазу» йдеться різня сума заборгованості від 104 до 100, близько 40 мільйонів гривень. Що це за сума? А я об'ясняю, дві цифри складаються. Тобто, текущий долг за предыдущі два отопительних сезона составляет порядка 13,5 миллионов за ОТЦ, при том, что в активах ОТЦ порядка 40 миллионов задолженности населения, конкретно и самого Купинска, и Купинского района, в том числе всем известной села Куриловка воинской части, где у 252 абонентов сумма задолженности составляет 1 миллион 618 тысяч. Все это не дает своевременно рассчитываться. Это вот эти долги текущие, они не такие большие, как вы слышите. А вот эти 105 миллионов, это долги по предыдущей организации ГРИД. А скільки зараз вашому підприємству, який борг у людей, у споживачів перед вашим підприємством зараз? 42 мільйони. Це за 3 роки, правильно я розумію? Так. Да. А чи думаєте, як думаєте, стягувати цей борг від споживачів? Тому що ми, наприклад, чули про... У нас розвернута кампанія по стягуванню заборгованості. Ну, во-первых, вона требує уже судових зборів, дополнительних оплат, які, відповідно, ми не можемо навіть ні в тариф вложити, нічого. Тобто це наші затрати із так називаємої прибилі, якої і так немає. Во-вторых, судові рішення йдуть довольно-таки занимает длительный процесс и заканчивается не всегда положительно для ОТЦ в виде того, что у людей, у которых по 40, по 30, по 50 тысяч заборгованность, мы выигрываем суды, а исполнительные листы нам приходят о том, что у абонента нет ни имущества, ни банковских карточек, ни открытых рахунков, и поэтому стягнуты с него как бы ничего. Целая купа проблем. Есть квартиры, которые брошены, абоненты либо на заработках находятся. Пане В'ячеславе, торік ваше підприємство надавало послуги з опалення у 3 районах – це Куп'янський, Чугуєвський та Барвінківський. Скільки на сьогодні населених пунктів та районів ви опалюєте? Тільки Куп'янськ. Ми за 4 роки, це ж обласне підприємство комунальне, как вы понимаете, это был переходной период для того, при том, что сейчас идет децентрализация каждой громады, ОТГ, и понятное дело, что хозяин лучше следит за своим майном, и поэтому с этой целью, соответственно, может даже это с бюджетом связано, выделить дополнительные средства на его модернизацию, поддержание и так далее. Тож, скільки зараз населених пунктів ви опалюєте? Які райони залишилися? Куп'янський, Куп'янський район. Всього лише Барвенкова, Чкаловська, в цьому році ми... Стосовно Куп'янську, ось, власне, за рік у ньому створили нове комунальне підприємство «Куп'янськтеплоенерго». Воно обслуговує 313 котелень. Про це 1 жовтня сказав заступник міського голови Куп'янська Андрій Козов. Він каже, протягом наступного року, власне... Три котельні, так, планують перевести усі котельні у нове комунальне підприємство. Чи це означає, що, наприклад, наступного року обласний інформаційно-технічний центр не буде обслуговувати котельні у Куп'янську, якщо планують усі перевести до нового КП? Ми в цьому році, у нас договір закінчився 2 июля цього року з Куп'янською громадою, і ми намагалися передати усі котельні Куп'янську, але Куп'янськ за проханням міського голови та громади, у зв'язку з тим, що в них ще не створено в повному обсязі комунальне підприємство, яке ми попросили наш досвід передати в термін цього опалювального сезону. Тому ми поспорили в июлі,
пришли к мнению, что да, они забирают вот эти 3 котельные, мы вместе с ними проходим отопительный сезон с оставшимися котельными, и в следующем году у нас договор подписан по 1 апреля. А в наступному році ось новий опалювальний сезон. Які котельні будете обслуговувати? Ні, я думаю, що обласний інформаційно-технічний центр, можливо, буде обслуговувати ті котельні, які будуть виставлені на конкурсній основі. І наше пропозиція по тарифу і по модернізації котельні окажеться найбільш вигідним. Зараз я сказати не можу. Це не Куп'янський район будь-який, чи ми говоримо про Куп'янський район? Ми як обласне производственне підприємство розробляємо таке пропозиція, пропонує свій опит, знання і ті можливості, які у нас є, щоб не тільки в Куп'янській громаді, може бути наше пропозиція окажеться і в іншій громаді більш вигідно, якщо потребуються наші голови і руки. Якщо ні, то у нас не залишиться ні одної котельні. Дякую за розмову з В'ячеславом Кошарним, директором обласного інформаційно-технічного центру. Говорили про ситуацію з опаленням у Куп'янському районі та про нові угоди з Нафтогазом. Про добудовані, але не відкриті дитячі садочки та про опалювальний сезон у Куп'янському районі говорили у розмовній студії «Сьогодні головне». Бувайте!